раз. Фріл тут. Навколо темно, ну а всередині світло. Зовні ти чимний, ну а всередині бидло. І це логічно, це охуєнно логічно. В мене є звичка завжди дивитися в вічко, коли виходжу із дому. В мене є звичка ні не дивитися в лічку. В мене від цих повідомлень з кома. Мені набридло, що мої дні як повидло. Вийшов на місто, зловив там авто. Я підсвітив собі кіндлом і залупив цей біток на повтор. Слів так багато, вчинків тут катма. Завтра під радою, щоб не замало. Я з рюкзака дістану вам ватман з написом, як же ви, блять, заїбали. Я не люблю, коли дефіс називають тире, коли мені розриває дірект, коли ти думав, що ти як алмаз, а ти як пюре, коли казали, що включать музло, а вімкнули рурэп, кілька дуреп, думали, навколо них обертається світ. Для цих курей я поки їхав, накидав цей хіт, з'їжте його на обід, решту залиште собі. Решту залиште собі, скоро зустрінемось в забитих залах. Я задля цього звільнився з робіт. Скоро альбом, він називається «Спалах». З'їжте його на обід, решту залиште собі. З'їжте його на обід, решту залиште собі. Решту залиште собі, я найкрутіша мавпа у цих джунглях. І заберу найвищу пальму, я і без ешкерію, бля. Я з першого дубля, я з першого дубля. Я запам'ятаю, я найкрутіша мавпа у цих джунглях.